Трупа Харківського державного академічного театру «Ляльок» імені Віктора Афанасьєва на 16-му фестивалі комедії «Золоті оплески Буковини» у Чернівцях. Харківські актори ексклюзивно потішили буковинських дітей та ВПО казкою «Як стати королем» у дитячій рубриці фестивалю «Золоті долоньки». Про гастролі на деокупованій території, вистави під обстрілами та мотивацію творити під час війни актори розповіли журналістам «Сі4». Цьогоріч на фестивалі «Золоті оплески Буковини» створили рубрику для дітей «Золоті долоньки». На четвертий день фестивалю посмішки дітям на сцені майстерні дарували актори Харківського державного академічного театру «Ляльок» Антон Глазунов, Олександра Колесніченко та Лілія Осійчук. Ми приготували для тебе подарунки! Я теж хочу! Тоді я буду помічником машиніста! От! Якщо зустрітися та подружитися з принцем Рулом, від нього можна дізнатися, як стати справжнім королем. Про це розповідається у касті знаменитої дитячої письменниці з Нідерландів Анні Шмідт, режисерка-постановниця вистави Оксана Дмитрієва. Ми бідні діти, ми більше так не будемо. А чого плаче наш мацьопочка до кузиків? І чому я не бачу твоїх нових іграшок? Магія вистави створюється завдяки багатьом тонкощам. Найголовніше – це універсальність та майстерне володіння лялькою, розповідають актори. От вони дивляться один на одного, там якісь у нас в театральних вузах звичайні етюди. От він пішов, там здихнув, і якісь такі нюансові штуки, наприклад, ой. Наприклад, там помахати рукою, це взяти за ручку це все один одного, подивитись. Або нюхати щось. Як це керувати лялькою? Ну, це починається з предметів. Тобто лялька – це вже зроблений персонаж, у нього вже є ручки, ніжки, ти вже розумієш, як це працює, плюс-мінус. А коли тобі дають там листочок і сказали, зроби просто етюд листок, і вже у листочка появляються емоції, появляються ручки, ніжки, починається все з рук також, типу, я птічка, я там щось ще, ко-ко-ко, так. Тобто і це про ось цей зв'язок між собою, з предметом, який в руках. Тобто ми концентрація вся наша переходить на ці ляльки. Харківський театр «Ляльок» імені Віктора Афанасьєва також їздить на деокуповані та прифронтові території з виставами. Ми виїжджали на волонтерських основах просто там за посмішку дитини в області. Так, їздили і в Ізюм, вже більш-менш спокійний. В Краснокутськ поїдемо. Ось так, наступного вівторка. І це не знаю, це важливо. Це особливо, коли ти бачиш, що це їм важливо, це треба. Актори з нашого театру. Паша, Павло і Даша Кушніренко-Савєлєві, в них є вистава «Івасик Телесик», вони з нею їздили, от, по-моєму, от всі села Харківської області от були ними об'їжджені, вони, от, їх двоє в цій виставі, вони показують цю виставу. Також вони от минулого Різдва зробили сімейний вертеп, і вони разом з своїми синами також їздили от по селах, по будинках культури, аби от показувати і для переселенців, і для ВПО, і для от людей, яким це треба. Коли ми їздили, це ж був окремий такий проєкт, там відчувалося, тому що там були всі діти, тобто там була група дітей, які мали певні такі проблеми. А, наприклад, якщо діти, да, тут хтось з Харкова, хтось звідси родом, то не відчувається, тому що діти, вони починають спілкуватися з іншими дітьми, які не так травмовані, і вони це якось забуваються, напевно, я не знаю. Тобто по-іншому трішки енергетика. Після повномасштабного вторгнення репертуарна риторика Харківського державного академічного театру «Ляльок» зазнала суттєвих змін. Політика вистав змінилася, звісно, у нас зараз драматургії або українських авторів, наприклад, Олег Міхайлов, теж у нас є «Жираф Монс», славнозвісна вистава, яка об'їздила дуже багато чого. І загалом змінилася, можна отак от сказати, тепер у нас все українською. Вистава завершилась, а зал переповнений щасливими усмішками дітей та дорослих. Ру-ля-ля, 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 малюнки короля.
капусти. Мені сподобався прикол про те, що діти появляються з капусти. Хто тобі найбільше сподобався з персонажів? Мені королева. А ким ти хочеш стати, коли виростеш? Акторкою. Мені дуже сподобався персонаж Ізабель. Вона сама по собі дуже сильна. Сам характер в неї дуже прикольний. Один, два. Пане оператор, чути мене? Так, я не... Так. Перемоги. Так, да, перемоги. Скорішої, найшвидшої. Аби всі були... Щасливі. Щасливі, так. І трохи... Здорові. От, дякуємо здорові вам за теплий візит. Це буде Україна. Так. Любов Копоть, Микола Ганутін, новини СІ4.